з медичного фронту на військовий, як черкаський акушер рятував поранених на Сході, як змінилися потреби військових на старті 2014 року і до сьогодні, і про професійну трансформацію на війні. Про це говоримо з Андрієм Зеленьком. Отож, вітаю вас. Пропоную розпочати нашу розмову з того, як у ваше життя прийшла війна і коли. Моє життя прийшла війна ще відносно далекому 2014 році, коли розпочалося захоплення Криму. Я вже тоді дуже болісно це все переживав. Для себе зробив тоді вибір в душі, що якщо, не дай Боже, дійсно буде якась агресія, окрім меж Криму, тобто десь якщо зайдуть якісь підрозділи Російської Федерації на територію України, то однозначно поїду в військкомат і буду мобілізуватися. І коли по телебаченню побачив захід диверсійної групи тоді в Слав'янськ, здається, сама перша група зайшла, коли розказували, що треба йти за Поребрік. От тоді запам'яталось, мабуть, нам всім українцям це. От я прийняв рішення прямо в той день. Як родина відреагувала? От ви так болісно. Звичайно, да. І мама, і дружина були категорично, не в плані то вони патріоти, але їх можна зрозуміти як рідних, як близьких. Ну куди ти будеш їхати, в який військкомат взагалі, оскільки ти лікар, потреби начебто поки що в цьому немає, що ти собі думаєш. Але тоді така була патріотична хвиля, що багато хлопців, чоловіків поїхали. Я так само поїхав в військкомат, мені сказали, а хто ви по спеціальності військовий? Я говорю, нема в мене військової спеціальності, я лікар. Лікарі нам поки що не потрібні. Будьте вдома, ми вас запишемо, записали ще, пам'ятаю, олівцем на моїй справі, що доброволець. От, я відправився додому, це був квітень місяць 2014 року. Чекайте дзвінка. Чекаю вдома дзвінка, мені ніхто, звичайно, не зателефонував, ніхто не мобілізував, я якось трошки з цим, не те, що змирився, а якось переживав, підтримував, як намагався чим завгодно, там і в тому числі і волонтерські якісь вчинки були. От, але не мобілізували. Аж у січні, це десь місяців 8 приблизно, 8 там чи 9 пройшло з того часу. У січні 2015-го мені зателефонували з військкомату, щоб я збирався, готувався. І одночасно, а я був якраз у Вінниці, по робочій в мене був візит на 3 доби. От, і зателефонували, і навіть прийшли на роботу. От, батько тоді ще працював в пологовому будинку, у мене батько і мама теж лікарі. Він був здивований, каже, а чому мій син перший? А він же не знав про ці деталі за добровольниці і тому подібне. От, а кажуть, а в нього на справі написано, що він доброволець з квітня місяця. І ми, він тоді не заперечував, я думаю, що він зараз не буде. Ми зараз вже офіційно його мобілізуємо. Звичайно, я по телефону погодив, на наступний день приїхав з Вінниці, речі зібрав, вдома, звичайно, сльози. В Черкасах так. Ви відомий лікар, акушер, гінеколог. От як відбувалась трансформація з цієї сфери абсолютно полярної у військову і скільки вона тривала? Я розумію, що армія, акушерство, гінекологія – це трошки різні поняття взагалі. От, але, кажу, хоча б якийсь хірургічний напрямок, от, якщо буде потреба, я готовий, будь-який. От, але розпорядилися на той час міністерство на свій вибір. Я не знаю, яких дотримувалися факторів по вибору. Мене направили проходити службу в 17-ту танкову бригаду. В чому полягала специфіка роботи тоді військового лікаря в тих умовах? В армії поняття лікар як такий, мабуть, не існує взагалі. Це медик. Медик. Я для себе сам ще на той час, потрошку після учебки вже починав розуміти, оскільки нас цьому навчали, як надавати первинну медичну допомогу, різні безпосередньо види медичної, тактичної допомоги, евакуація пораненого з поля бою. Коли я потрапив в танковий батальйон, я потрапив в звичайну армію, в принципі, як такову. Медик для кожного. Був медик, зверталися по будь-якому питанню. Якщо брати кваліфікацію лікаря, то це був десь рівень фельдшера. Тобто фельдшер, який вміє і робить все, або намагається вміти і робити все. Забезпечення було практично нульове на той час, а нам сказали, у вас 2 тижні підготовка, і ви відправитеся в зону АТО вже. Для всіх, як сказав наш тоді комбат, покійний вже комбат,
Юрій Лакша. От, він сказав, каже, він російською, їдемо на війну, ребята, опять. А я прийшов в роту безпосередньо, в зведену тоді роту, яка залишилася, ну, ті, хто залишились цілі після Дебальцево. І я бачив на той час хлопців, я розумів, як лікар більше вже з психологічної точки зору, бачачи їхні очі, що хлопцям довелося пройти. Тому що багато хто був вже після госпіталя повернувся, хтось ще доліковувався в госпіталі, от, хтось звільнився, когось комісували, різні були. От, з батальйону лишилася одна рота. І от нас зведено у цю роту, сказали, що відправлять в зону АТО. Надо з чимось їхати. Я ж собі давав звіт, що якби десь треба брати медикаменти. Не тобто було такого. Медикаментів взагалі не було? Було мінімально. Наприклад, там сумка фельдшера чи сумка медика там була, допустимо, у мене не було. По штату мені полагався водій, по штату мені полагався санінструктор. Ну, і я почав свою діяльність в частині, намагаючись знати, залучити, де в яких підрозділах є, хто має таку освіту, що можна їх, скажімо, залучити до нашого підрозділу, перевести. От. Медрота мені допомагала безпосередньо. Пощастило, що в медроті були жінки, які узнали, що я акушер-гінеколог, вони звертались своїми консультаціями. От в яких умовах тоді доводилося працювати і з якими травмами до вас хлопці потрапляли? Я вам скажу так, слава Богу і дякуючи Богу, вогнепальних поранень тоді не було. Було декілька етапів перебування в зоні АТО. Наприклад, з середини квітня по кінець липня ми знаходилися 4 кілометри від сірої зони, це було за Попасною. Mm-hmm. От, я думаю, можна вже сказати, село Розівка, потім нас перевели з Розовки в село Веселе, ми там перебували. В Розовці ми жили в старих хатах покинутих. Хати наскільки були убиті, в прямому смислі слова, що через тріщини до нас миші, криси, ласки прибігали. Наприклад, я все переживав, думаю, якщо буде десь поряд вибух, щоб вона не зложилася. Mm-hmm. Просто-напросто. У мене там були розложені на столі самі необхідні ліки. Хлопці зверталися за будь-якої медичної допомоги. Приходилося, як і лікарю, оскільки я хірургічними навичками володію, оперую, приходилось зашивати якісь розрізи, там щось. Mm-hmm. По різним питанням зверталися. Спектр травм, як він змінився? Відтоді і от зараз. На зараз, коли ми потрапили вже в Попасну, мені довелося побувати в квітні місяці минулого року, приймати участь в бойових діях в Попасні. Ну, приймати участь по штату я був командир взводу, командир стрілкового взводу. Але оскільки хлопці всі знали, що я маю кваліфікацію лікаря, якусь підготовку досить непогану, то, звичайно, приходилося мені виконувати різні складні випадки, надавати допомогу. Це і переломи були, і перелом безпосередньо не бойовий десь оступився, треба накладати шину, і бойовий, коли кулі от кулемета чи автомата перебивали кістки. Це вогнепальні були поранення, це були не одна контузія була, і досить важкі контузії, коли там з тошнотою, з блювотою, з головокружіннями, і хлопці навіть не розуміють, де вони і хто вони є. Багато осколкових було поранень, де потрібно зупиняти було кровотечу, кульових і осколкових. Наша будівля, це й була теж позиція, хоча в нас була можливість хоч в нормальний підвал забігти. Ну, до росіян, до кадирівців була відстань 500, 700, 800 метрів, залежно з якого фланга дивитися. Тобто зовсім поряд. Стосовно поранених, от чи бувало ось цей другий виїзд, коли хлопців не вдавалося рятувати, і здебільшого які причини? Перша наша втрата – це був відомий Паша Собко, на честь кого названа алея. От, це боєць мого взводу. Його час був чергування, і він дуже сильно, мабуть, виглядав, показувався із-за будівлі. На жаль, снайпер ворожий зняв його. Нам вдалося забрати, евакуювати. БМП приїжджало періодично, хоч якісь нам продукти підвозило, то ми якраз тоді погрузили і забрали. А в крайній день виходу, на жаль, Сережа Гура і Костя Поліщук нам не вдалося забрати з правого фланга, де, ну, я так думаю, що це були вагнерівці, прорвали вони оборону там по правому флангу, тому що хлопці, ну, не те, що вони засвітились, там по-другому вже нельзя було себе вести. І коли вони відступали, то, ну, крайні, що бачили, що Костя впав, вже не піднімався, а де Гура, Сережа, чи він в полоні, ми до сих пір не знаємо. От, думаємо, що, на жаль, вже немає, бо часу дуже багато пройшло, напевно, вже була якась вістка. Намагалися з командиром, було бажання, наполягання забрати, але там, наскільки відкрита така площа, багато поверхівців ми знали, в якій сидить. Ми навіть коригували вогонь нашої артилерії, сидів їхній снайпер,
а вони за будівлі вели за одної і за другої вогонь кулеметом і автоматами. Тобто вийти забрати хлопців, які там вже лежать, ну це залишитись там. Для всіх це великий біль був, тому що ну, хлопці були прекрасні, ми їх дуже поважали. І для нас, ми розуміли, і командир це розумів, чи ми будемо ще зволікати, забирати їх і утримувати, чи нам треба, оскільки вже почалося оточення, чи нам потрібно виводити тих людей, хто ще залишився. Бо ну, там вже на години залишався час, оце, на жаль, ми двох наших забрати не змогли. А загалом, от за вашими спостереженнями, чого, від чого гинуть хлопці, чого не вдається там врятувати всіх, там не встигає часу довести, немає автомобілів, неправильно надана допомога, тому що товариші губляться. От я, причини. Причини абсолютно різні. Якщо стосовно нашого підрозділу безпосередньо, то це вогневий контакт, тобто це професійна робота, я служив, я не акцентував увагу, в роті вогневої підтримки 156-го батальйону. Нас дуже гарно готував наш командир, готував наш головний сержант. От, вони максимум уваги приділяли для того, щоб заняття були повноцінні, доки в нас був час підготуватися по всім дисциплінам. В деяких підрозділах, ви ж самі знаєте, їздити на фронт, є різні, десь страждає дисципліна, десь хтось, скажімо так, вибачте, хтось заснув на позиції, хтось вживає алкоголь на позиції, хлопці не витримують. Їх десь частково можна зрозуміти, бо у всіх різна психіка, і всі по-різному можуть стреси ці сприймати. Хтось тактично непідготовлений, вибачте, хтось переміщується там двійками, трійками, монетами, наприклад, на полі бою, між позиціями. Хтось безпосередньо гурьбою біжить і губиться, не розуміючи, хто, де, взагалі, як працює. В якомусь підрозділі достатнє забезпечення тепловізорами, і вони можуть вичислити, от, наприклад, покійний Володя Мукан, якого не так давно поховали, на превеликий жаль. Він журналіст, але він вичислив тоді на позиції в тепловізор снайпера в багатоповерхівці. Казалось би, він, здавалося, він громадянський, ну, людина не військова взагалі, але йому тоді те вдалося. Тобто, причини абсолютно різні. Військова підготовка, чи хороша, чи недостатня. Втома, забезпеченість турнікетами, і чи вони якісні, наприклад, чи вони там КЕТ чи СІЧ, чи вони, наприклад, там якісь китайські дешеві, навіть якщо вони є, невміння правильно його застосувати. Одна людина, наприклад, турнікет, не пройшовши підготовку, побачить, не дай Боже, поранення в самому низу кінцівки, накладе десь трошки вище і затягне, а не побачить, що ще осколок зайшов вище, наприклад, і потроху в стресі веде бій, і спливає кров'ю, спливає, спливає, спливає. На жаль, величезна кількість, не у нас, слава Богу, а в інших підрозділах людей гинуло від крововтрат. Величезна кількість. Багато хто з тактичної медицини не має можливості або не має чим відновити втрачену кров. Тому що до мене навіть з позиції хлопців приводили чи приносили, то я бачив по ситуації, ну я більше вже як акушер, як лікар включався, що дивлюся, якщо вже це, вибачте, всі там штани чи вся його форма там залита кров'ю, то я розумію, що йому треба щось залити із розчинів. Стосовно потреб медичного фронту, от як вони змінились відтоді, як ви були тоді на початку і от сьогодні? Набагато краще, якщо стисло. Хоча цього разу, скажу так, в самому батальйоні хороше забезпечення і нам були готові давати що завгодно. Якось так сталося, що роту вогневої підтримки дуже гарно підтримували і підтримують волонтери. І в нас, окрім тої допомоги, ще була і своя волонтерська, медична, і ми вже вибирали, слава Богу, що нам треба, що передати на інші підрозділи, от, щоб, ну, скажімо так, воно просто лежма не лежало у нас на ППД безпосередньо. Тому не завжди, на жаль, знаєш, куди їдеш, запасаєшся по максимуму, але іноді буває так, що якщо ми, наприклад, у нас умовне ППД було в Лисичанську, наприклад, а поїхали ми в Попасну, то в мене ж основне все осталось в Лисичанську, бо мені кажуть, по мінімуму бери. А виявилося, що там треба не по мінімуму. І на сам кінець, на вашу думку, що потрібно, щоб закінчити цю війну?
Ой, це дуже складне питання. Ну, по-перше, щоб уже не стало Путіна, чи його двійників, бо я, в мене різні думки з цього приводу, чи він є, нема, ми не будемо цієї теми детально торкатися. От, але ж багато є з його оточення, хто її підтримує, і вони, на жаль, будуть продовжувати. Люди зомбовані, бо там роками це показують, як вони самі ж говорять, не соромляться, що вони дуже довго готувалися до цієї війни. Нам що потрібно? Нарощувати нашу армійську міць. Слава Богу, нам допомагають країни Заходу, не тільки Заходу. От, велика підтримка. Чим сильніша в нас буде армія, тим більше шансів у нас буде подолати. Тому що Росія від своїх імперських апетитів не відмовиться. Нам потрібен просто час, сила волі, витримка, мужність, що є, слава Богу, в наших хлопців і в нашому керівництві. Скільки часу пройде? Не знаю. Це не від нас залежить, ми, наша задача – захищати. Дякую вам за цю розмову. Спасибі вам. Дуже приємно було.